Перший серйозний конкурс і перша увага суддів світового рівня. 14-річна лучанка Аня Коляда виступила у відборі всесвітніх змагань барабанець «Hit Like a Girl». Вона не пройшла, але судді конкурсу запросили її готуватися до наступного туру. Барабанну партію 14-річна Аня Коляда надіслала на всесвітній конкурс «Hit Like a Girl». Дівчина-учениця Луцької рок-школи. Саме цю пісню так за місяць я почала розбирати. Ну, може, ще й більше. Я обрав. Да. Він мені запропонував просто цю пісню, вона мені дуже сподобалась. Я така, та, давай. Композицію написав наставник Ані Роман Савчук. Подати заявку на міжнародний конкурс барабанниць – його ідея. Те, що я придумав, ми дещо там модернізували трохи, але по факту просто взяли пісню і ту партію, яка вже була створена раніше. Спробувати свої сили у всесвітньому драм-батлі Аня наважилася ледь не в останній момент. На репетиції лишався місяць. Ти маєш грати рівно, геть так само, точ удар в удар, як має бути. Та сама партія, ти маєш дивитись туди-туди, на емоціях показувати, не показувати те, що ти збилась. У посиленому режимі знімали і відео, яке надіслали на сайт конкурсу. А за кілька місяців надійшла відповідь – Аня не пройшла. Дівчина не приховує, засмутилася. Проте такий результат не вважає невдачею. Каже, навпаки, це стимул, щоб удосконалюватися і таки здобути перемогу. Мені прийшов лист, там, де писало в кінці «Побачимось наступного року». Із Волині Аня – єдина учасниця. Її друзі розповідають, наполегливості музикантки можна лише позаздрити. Тренується до знеможення, а ще сама пробує писати музику. Вона може одну партію чи, наприклад, якусь вправу грати цілий урок, поки її повністю не заграє так, що аж вже голова від неї буде вскипати. Було б більше часу, якби Анька раніше за це взялася, я думаю, все було б. Тому на наступний рік в Аньки все вийде і ми візьмемо перше місце. У конкурсі «Hit Like a Girl» щороку беруть участь сотні барабанниць з усього світу. Вибороти першість у змаганні і справді непросто. Та Аня готова будь-що йти до перемоги. Наразі ж дівчина пробує складати кавери на пісні українських колективів, а ще підкорює вітчизняного слухача. Із групою «The Leaf» змагалася у батлі рок-гуртів у Києві. Гурту лише рік, та він уже увійшов у фінал з-поміж 20 учасників. Поліна Спасенко, Олександра Фетисова, Андрій Гнатюк, Луцьк, телеканал «Інтер».